Оцей красень врятував мені сьогоднішній вечір. Ну що, я знову йду на вечір по грибочки. Якщо це відео вийшло, значить грибів вистачає. І настрій прямо піднімається, прямо кайф. Він може спортитися, бо скоро воно насуне хмара по всій країні, показує, що сьогодні буде град. Але мене це не лякає. Мені по кайфу, що я і сьогодні зміг вибратися. Зараз поки єдиного, кого знайшов, це красавчика трутовика січано-жовтого. Сховався в дуплі дерева. Сочний такий. Гарний такий. Дощики дали своє. Примочили трошки землю. Трошки дерева підпитали вологу і погнали грибочки. Але ж бачите, ховаються, ховаються. Не побачиш. Вчорашня біда спіткає. Те саме, що вчора було темно, те саме сьогодні. Але сьогодні я на час раніше вийшов вечірком, але і на час раніше потемніло. Тоді я хоч трошки спішусь під сонце побачити. Перші двоє грибів я ще на сонці не знімав. А це не видно нічого. Але гриби люблять ось таке. По травички з листочками під дубочками. Не знаю. Я пройшов вже одну лісосмугу. Кілометр, мабуть, точно пройшов. І мені далі щось даже йти не хочеться. Але є надія все ж таки, що я тут в траві, якщо хоч щось знайду, то я продовжу йти ще по тій лісосмугі і по тій. Але я думаю, що вже от окрайні лісосмуги я буду просто наскось виходить, бо буде темно. Зараз я налаштував режим реального відео. От те, що бачу я, те бачите і ви зараз. Чи реально в таких умовах побачить якогось гриба? Включаємо світло. Наче трошки світліше стало. Але ж темінь. І в таких умовах я вчора ще й збирав гриби. Тільки виключив камеру і побачив, що ближче до дороги все ж таки є грибочок. Але як же швидко з ними розбираються черв'яки. І слимаки теж. Все. Був грибок, нема грибка. Ех, пішов я далі. Я дуже багато пройшов сьогодні. Тільки вийшов, сонечко зайшло, сховалося за хмарами там позаду. Все, лісосмуги стало наскільки темно. Я ще умудрився пройти всі оті лісосмуги великим квадратом. Уже часу, так що можна спокійно збиратися додому. Реально в лісі нічого не видно толком. Я йду про себе і думаю, або я повернусь на ті самі місця, де я вчора збирав, і буду ходити по маленькій траві, може хоч щось знайду, або треба просто йти додому. Коротше, пройшовся по тих самих місцях, де ходив вчора, і є. А подивіться, який є. Ну це ж просто прелість. Який він гранісінький. Його треба сфоткати і в музей. Ось така красота сьогодні. Знову пізно вечором, можна сказати. Ледь видно. І ось такесенький грибочок. Є контакт. Красота. Пробуємо вирвати. Ой, як він хрустить. Ой, клас.
Навіщо я глибоко заліз? Нічого собі. Як карпатський. Ні, дубові є, дубові. Дірочку закрию. Скільки я не збирав білі гриби, ну дубові є дубові. От смерекові дубові гриби білі. Вони наскільки приємніші на запах, твердіші. І наскільки приємніше їх збирати, що ви знаєте, соснові класні, але з сосновими в нас останнім часом ну, не дуже заладилося. Ліси сухі до пізньої осені, а потім вже вдаряють морози. А з білими ще літом якось ми устигаємо потрошку. Красота! Оце він, оце то, що треба. Красота. А там, йо-моё, я не поняв, тут народ пропустив чи що? Що це таке? Що це таке? І оце, це мухоморчики. Блін, я аж злякався, думаю, нічого собі. Як народ міг оставити тут такі гриби? Червоні, червоніючі мухомори. Клас. Я довольний. Я сьогодні довольний. Все ж таки, скільки багато пройшов за сьогодні. Кілометри, кілометри пройшов за сьогодні. Зараз я все збоку тут поставлю щочек, скільки я прийшов за сьогодні. Один великий, але він мені підняв настрій. До речі, сонечко, наче через хмари, трошки почало виходити разом з моїм настроєм грибним. Походу ще одного знайшов. Але щось він такий вивернутий. Зараз покажу. Гляньте. Трошки вивернутий наізнанку. Ух ти, як його викрутила. Нічого собі. А нога яка там здоровенна. Пустотілий. Слимаки поїли. Мабуть, черв'яки теж поїли. Так, да. На жаль. Так наче твердуватий. Але всередині фарш, повний фарш. Ну що ж. Лежи, чувачок. Розпложуйся. Помічав не раз таку ситуацію, що хочеш заїхати подалі у ліс, і здається, що там буде максимум грибів, через те, що, ну, люди ж туди не доходять, чим далі в ліс. І нерідко себе ловлю на тої думці, що все ж таки, чим далі в ліс, тим хуже з грибами. Що вам на це каже ваш досвід? Чи дійсно, чим далі в ліс, тим хуже з грибами? Бо нерідко самі класні гриби знаходяться там, де ви поставили машину або тільки зайшли в ліс. Ви можете ходити-ходити, повернутися назад до машини, біля машини будуть підмашинники ваші стояти. Улюблені. Всі біжать у глуб лісу, а з краю мало хто збирає. І там саме більше плодяться грибів. Так, ось я знайшов грибок, на який хтось наступив. Ай-яй-яй. Хтось познущався з грибочка. І прям крепко з нього познущалися. Його просто згризли. Прикольно. Да, в таких потьомках тільки гриби шукати. Темно. Але ж, на жаль, коли я час, тоді хожу. Що тут був? Що тут був за монстр, що в нього підніжжя самої ножки більше, ніж у мене долоня? Що це за монстр був? Я уявляю, що в нього обхват ноги був десь приблизно отакий. Це не гриб, це буряк якийсь. Ох ти ж, йо-моё. Так і що? Нарешті. І аж дві штуки. Походу тут пропустили. Ну само собою я це роблю. На телефон покажу ближче, що є. Я ж не жадіна. І під світло само собою.
Опаньки, опаньки, опаньки. Гляньте, який. Ось який бочоночок. Хрусь. Отакого. І поруч манюсінький. Хоча в землі не такий вже й манюсінький, ще й слимак на ньому вже присмоктався. Пустотіле відчувається. Можливо, що в ньому вже повно червей. Можливо. І отако грибочки ще є. Але вже ж темно-темно в лісі. Ви ж бачили, як я налаштовував настройки. Опа! Оце ще неправдиво все одно показує камера. Ще темніше насправді. Грибочки я знайшов по тому, що побачив слід від зрізаного гриба. І я хочу якраз показати слід зрізаного гриба, наскільки ж багато залишається ніжки гриба під землею. Так, ось ніжка. Видно чи не видно. Гриба немає, а слимаки ще все одно зверху гризуть. І зараз я попробую її вирвати. Опля! Ого! Ого! Зараз почнуть розказувати мені, що я кореневище рву там. Коротше. Тепер все, закопав. Оце такий кусок ніжки був залишений у землі. І тепер спорте чи не спорте, але отакий кусок ніжки. Чи загніється в землі і пропаде грибниця, чи її просто зразу виковирюють. Різниці немає. Це про вічний спор грибників. Скручувати чи зрізати гриби. Оце скільки пропадає просто гриба. Нарешті я знайшов гіганта, але дивлюся на нього так збоку, думаю, мабуть, все ж таки й мухана. Нічого, подивимося, що з нього там осталося. Ех, який він красень, який він велетень здоровений. Погляньте, це ж неймовірно. Там, от в мене було питання, де беруться отакі ноги. Да, такі гриби вже, звичайно, пустотілі, зафаршировані повністю. Да, ножка тут фарш повний. За шляпку, мабуть, те саме. Але ж тим не менше. Який гриб, який здоровенний грибара. Яка красота. Ну, якщо червивий, то оставлю тут на дереві, хай спочиває. Спори розпускає. Ось мені відповідь на питання, що воно за ножки тут такі. Гіганти. Це просто не гриба, буряк якийсь. У соснових лісах таких не зустрінеш. До речі, тут ніжка фарширована, пустотіла. Вона даже розпадається. Але шляпа більш-менш. Шляпа нормальна. Трошки поточена, я її обріжу і на сушку піде. Ну що ж, підведемо підсумки за сьогоднішній вечір, за 4 червня. Пройшовся знову ж таки дуже багато і знову не було нічого видно. Але тим не менше, ну коли є, тоді ходжу. А результат у нас такий. Величезна шляпа від величезного колосового гриба. Вона частково вражена, але я виріжу, це на сушарку буде. Кріпіші невеликі, такі як учора. І велетень, який в кадр не влазить. Який спас сьогоднішню рибалку і сьогоднішній вечір взагалі. З такими грибочками я повертаюся сьогодні додому. Довольний все ж таки, але втомлений. Усім пока!